вас ничего нету. То есть абсолютно ничего нету. И вам надо продержаться до скорой помощи. Пока приедет скорая помощь, что-то случилось, вам определить надо его состояние и оказать, то есть, ну, чтобы он выжил до приезда скорой помощи. І все. От це ваша задача. Як діяти у випадку, коли людині потрібно негайно надати допомогу до приїзду швидкої? І які підручні засоби можна використовувати? Про основні правила вчителям розповіли фахівці навчально-методичного центру цивільного захисту. Практичні навички демонстрували на манекені, потім долучитися запропонували і педагогам. Також вчителям показали, як правильно евакуювати потерпілого. Три-чотири. Оба. Несем, бачите? Рятували. Майстер-клас для освітян 30-ї школи організували спеціалісти управління ДСНС України в Сумській області. Ви були ще більш обізнанішими і знали, основне знали, як поводитись при виникненні різного роду надзвичайних ситуацій. Ми працюємо в закладі освіти, у нас початкова школа, у нас діти, у нас велика відповідальність. І зрозуміло, що ми всі повинні вміти оказувати першу допомогу, вміти користуватися вогнегасниками. Це вкрай необхідно. Наголошують на цьому і рятувальники, бо лише із початку року на Сумщині у пожежах загинули 12 людей. Під час навчання кожному вчителеві запропонували спробувати власноруч загасити умовне загоряння за допомогою вогнегасника. Зникаємо запобіжник, беремо праву руку, патрубком направляємо на вогонь і натискаємо верхню ручку. Зрозуміло? Можна пролити патрубок, не на колер. Будь-яка б теорія не була, і як би ми її не вивчали, якщо ти практично не спробуєш це, то у екстремальній ситуації можна і розгубитися, і вчинити неправильно. В нашому закладі і в будь-якому закладі знаходяться діти, і ми маємо бути готовими надати їм допомогу і у випадки надзвичайної ситуації правильно евакуювати, правильно вжити відповідні заходи. Рятувальники говорять, проводять навчання для того, аби кожен працівник школи міг у випадку надзвичайної ситуації зреагувати швидко і правильно. Вогнегасники в цій школі є в кожному класі. Всі чудово знають, як ними користуватись. Сьогодні ми перевірили, чи вони вміють це робити. Як бачите, всі справляються, ні в кого ніяких зауважень не було. І ліквідували і умовне загоряння, всіх все вийшло. Так що молодці, ми надіємося, що нестандартних ситуацій в цьому навчальному закладі не буде, але готові повинні бути всі. З початку року на Сумщині виникло 107 пожеж і жодної в навчальних закладах. Рятувальники сподіваються, що завдяки отриманим знанням ця тенденція в школах і садках збережеться. Тоня Борзеленко і Андрій Чешенко, АТВ.